партнери і які стосунки ви мусите мати з ментором? І яка різниця між менеджером і ділером? Ділер є людина, яка є посередником. Вона не має прямого стосунку між вами і вашим мистецтвом. Тобто вона є посередником. Ви її взагалі можете ніколи не бачити, не знати. Вона може бути посередником між вашим менеджером і галереєю, між вашим менеджером і арт-феєром. І отримати якийсь свій мінімальний відсоток від цього посередництва. Менеджер – це людина, яка буде з вами працювати напряму. Це ваша права рука. Вона вас представляє. Коли потрібно, вона буває на подіях замість вас. Вона говорить від вас. Ясна річ, ви повинні чітко обговорювати з вашим менеджером, що він буде говорити, щоб не вийшло так, що менеджер представляє зовсім іншу особистість, якою ви не є. От. Але найкращі стосунки, ті, що я вам рекомендую, це коли ви працюєте з людиною не на місячних або там рокових зарплатних стосунках, так? А коли ви працюєте на відсоткових стосунках, як партнери, це дуже важливо. Не жалійте дати відсотки своєму менеджеру. Не жалійте, якщо до вас хтось буде звертатись і у вас є менеджер, давайте контакт свого менеджера. Ніколи не говорите з людиною продаж своїх робіт, якщо у вас є менеджер. Якщо немає, старайтесь знайти таку людину, яка представляє вас. Ви більше від цього виграєте. Коли менеджер буде знати, що він з продажу роботи або з якоїсь акції заробляє свої гроші, нормальні гроші, не там 5 копійок, а нормальні. Ми говоримо 30-35%. Якщо він буде це відчувати, то він буде працювати інакше. Він буде персонально зацікавлений в тому, щоб провести цю акцію, щоб вона вийшла, щоб прийшли люди. Щоб зробити цю виставку, щоб ці роботи продались. З продажу робіт він може заробляти так само, як заробляє галерея. І тоді він відчуває свою важливість. І він відчуває свою гідність. Він не найманий робочий, а він партнер. Це його бізнес. Тому це дуже важливо. Але шукайте людину, яка є прогресивна і яка має жагу, яка хоче і бореться. Це важливо. Плюс існують топові менеджери світові, я знову ж таки вам сказала, як з ними зв'язатися. Тепер переходимо до аукціонів. Просто щоб завершити вже цю тему, перейти до колекції. Аукціони – це не є міф. В Україні чомусь думають, що потрапити на аукціон – це, як знаєте, на грані фантастики. Абсолютно неправда. Потрапити на аукціон не є так важко. Але ти мусиш пройти оцю піраміду. Давайте згадаємо цю піраміду. Я про неї з вами говорила. Так? На першій ступені у нас концепція, задум. Так? Ви від задуму пішли, подали свої роботи, зробили там свій міні-вебсайт, організували всі свої матеріали, фотографії, все зроблено красивенько, гарно. Так? Подали галереї і менеджерів. Знайшли галерею, принаймні одну. Немає значення. Через цю галерею ви почали виставляти свої роботи. Коли ви виставляєте свої роботи, особливо в великих містах, таких як Нью-Йорк, якщо це комерційна галерея, кожна виставка отримує рев'ю в Нью-Йорк Таймс. Це для вас дуже важливо. Дуже важливо. Тому що саме тут вас можуть помітити критики. Вам дуже важливо, щоб вас помітили критики. Особливо, якщо вам є що сказати. От. Від цього почне рости ваша кар'єра. Від того, що напишуть, від того, що скажуть. Якщо критики справді написали про вас щось оригінальне і добре, то ваші роботи почнуть рости в інтересі і в ціні. До вас можуть почати звертатися інші галереї. І так далі. Ви ніколи не підписуєте, старайтесь ніколи не підписувати ексклюзивного контракту з жодною галереєю. Вони будуть вас це просити. Будуть це просити. Всі галереї це просять. Старайтесь відстоювати свої права. Ви не є найманими роботами, робочими, не якимись там, не знаю, рабами. Так? Ви їм потрібні.
Це те саме. Вони вам потрібні, але і ви їм потрібні. Зрозумійте все. Без вас вони нічого. Вони на вас гроші заробляють. Тому не підписуйте цього контракту, щоб потім мати можливість працювати з іншими галереями, працювати з менеджерами, працювати в інших країнах і так далі. Тобто ось починається з цієї піраміди, так? Ви вже починаєте пускати такі гілочки. Іти в інші галереї, іти в інші місця і показувати свої роботи. Далі галерея висовує ваші роботи на art fairs, на ярмарки. Будь ласка, обов'язково, коли спілкуєтеся з галереєю, питайте їх, чи вони приймають участь в ярмарках. Якщо приймають участь в ярмарках, яких? Наполягайте, щоб ваші роботи війшли в ярмарки. Якщо це галерея Нью-Йорку, вони обов'язково, якщо це комерційні, повинні приймати участь в Armory New York. Це дуже важлива ярмарка. Вона створює художників сучасних. Американські галереї не завжди приймають участь в європейських арт-ярмарках. Взагалі в Америці є такий love-hate relationship. Знаєте, вони люблять і ненавидять Європу. Тобто є різниця між мистецтвом. Мало галерей, мало, приймають участь в європейських ярмарках. Самі топові приймають. Гегосян, Опера, вони мають свої філіали по всьому світу, приймають участь там і в Фіак, і в Фріс, і в Берліні. Центри, на які важливо звертати увагу в плані мистецтва. Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Лондон, Берлін, Париж, so-so, Токіо і зараз Китай. Тобто оці ринки обов'язково, це є ваші target zone, ваша ціль. Звертайте на них уваги, посилайте свої роботи в ці галереї, намагайтесь попасти на п'ятку. Так, ви попали на арт-ярмарку, будь-яку, гарну арт-ярмарку. Ваші роботи отримують зразу ж критику і вони входять в каталог арт-ярмарки. Це дуже важливо. Ці каталоги всі переглядаються, ці всі критичні рев'ю теж переглядаються. Хто їх переглядає? Аукціон. Вони переглядають, які художники з'являються на арт-ярмарках, як про них пишуть. Як купують їхні роботи. Зрозумійте, мистецтво – це є великий бізнес. Це не є романтика. Це не є романтика. Вона колись була романтикою, вона стала великим бізнесом. Інакше мистецтво померло. Тому що ця ідея мистецтва заради мистецтва вже не існує. І ми зараз про це будемо говорити, коли я буду говорити про приватні колекції. Тому з цієї сходинки ось ви стоїте. Ви на арт-ярмарці, на вас написали рев'ю, ви вже з цим можете подавати свої роботи, знову ж таки, не ви, а ваша галерея або ваш менеджер може подавати ваші роботи і вашу кандидатуру на ярмарки, на аукціони. На аукціони. Аукціони Крістіс, Садбіс і для російського мистецтва існує Макдугал. Я рекомендувала, тобто якщо ви вже досягли оцієї ступені, де ви пройшли арт-ярмарки, про вас написали, ви отримали якусь знаменитість, ви продали конкретно якісь роботи, вимагати у вашого менеджера і галереї, щоб вони подавали ваші папери на ці аукціони. І тоді, ясна річ, ви попадаєте на аукціон, ваші роботи виставляються на аукціон, починається перший продаж. Коли ви вже досягли цього, ви закрили піраміду. Тепер щорічно починається пекло. Тому що вам щорічно тепер прийдеться жити з цією пірамідою. Що це значить? Ви не маєте права зупинитися взагалі. Ви можете забути про своє приватне життя. Ви повинні тримати цей рівень. Тобто уявіть собі, ви поп-зірка, співак, да? І ви зникли на 5 років з естради, а потім вернулись через 5 років, типу я в декреті була. І вас вже ніхто не пам'ятає, ви взагалі нікому не потрібні. Ви нікому не потрібні. Тому це те саме, різниці ніякої немає. Вам потрібно тримати цю марку. Тобто кожен рік ви повинні приносити якусь нову серію робіт. Я не кажу, що треба писати там 100 робіт. Напишіть 2, ну такі, щоб люди подивилися і сіли на думку. Ну напишіть 2. Зробіть 2 фотографії.
Робіть так, як це робить Олів'єро Тоскані, те, що робив рекламу для Бенетон. Або так, як це робить Роджер Белл, те, що в МОМА. Зробіть якість, не кількість, а якість. І не треба там великі, маленькі, немає значення. Якщо є задум, розмір немає значення. Це від комплексу. Може так, в інших стосунках розмір має значення. Мистецтві не дуже. Тому ось такий замкнуте коло. Я вас попередила, що прийдеться працювати, прийдеться відповідати. Але якщо ви хочете досягти цього, якщо ви впевнені, що ви хочете бути художником, що ви хочете бути комерційним художником, то вам доведеться жити з цією пірамідою і підтримувати її. Знову ж таки, я хочу розбити одну таку дуже погану річ, яка існує з радянських часів. Це страх комерційного мистецтва. Я це чую постійно. В Україні, зараз була в Росії, та сама тема в Москві. От як плохо, що іскусство стало комерційним. Чому? Чому плохо? А воно яким повинно бути? Яким? От висять сотні картин, їх ніхто не купує, вони нікому не потрібні. Про них ніхто не чує і не бачить. Для чого? Щоб вони збирали пилюлі? Не лякайтеся цього. Це є бізнес. Мистецтво є великим, великим бізнесом, який приносить реально великі гроші. Люди заробляють на мистецтві мільйони. Мільйони. Просто треба зрозуміти, що воно змінило свою тенденцію. Якщо в 1860 році мистецтво було заради мистецтва і краси, і був конкретний покупець, який скупляв все мистецтво, як правило, це був цар або імператор, да, ось для двору. От як у Санкт-Петербурзі писали. То Брюлов, наприклад. Да? То зараз все змінилося. Воно змінилося в прекрасні часи 20-ті роки минулого століття. З такою групою художників, які заснували свій колектив в Парижі, де був Модельяні, де був Пікассо, де був Рів'єра, де був Сютін. Це були генії, які змінили все. І вони для нас всіх відкрили двері. Але вони для нас всіх зробили життя ще в 100 разів важче, як художник. Поясню чому. Тому що раніше, за часів імператорів, да, ви могли продати голу жінку, назвавши її Венерою, да, і її б купили, тому що вона дуже реалістично написана, гарною технікою, і є красивою, естетично красивою. Все. Більше нічого пояснювати не треба. Тема взята з міфології. Що сталося з такими людьми, як Модельяні і Пікассо? Вони змінили все, тому що вони сказали, естетика тут не при чому. І ця жінка, і ці яблука, там, будь-що. Що є потрібним, це є задум. Яка ідея тут? Що ти намагаєшся сказати? Якою мовою? І тепер воно стало набагато важче. Тепер, щоб попасти десь або вийти десь, потрібна ця концепція. Тепер ринок базований не на естетиці, а на концепції. Якщо ви це зрозумієте, ви завоюєте. Тепер давайте поговоримо про комерційність ринку. Так як ми вже вирішили, що комерційне мистецтво – це прекрасно, тому що всім хочеться їсти, відпочивати на балі. Ми поговоримо про те, що таке колекціонування мистецтва. Це є мистецтво саме по собі – вміти колекціонувати мистецтво. І що це значить? Зрозумійте, що над цим працюють групи, конкретні групи людей, які присвячують роки свого життя, щоб це досягти. Щоб прорахувати, яке мистецтво буде в ціні завтра, як ціна на цю картину зросте і так далі. Якщо ви можете собі уявити біржу, її stock market, то це те саме, приблизно те саме. І саме так функціонують аукціони.
Тому ви не думайте, що аукціони – це є прекрасне наївне середовище. Абсолютно ні. Воно є досить жорстке і шалено комерційне. Тобто вони, якщо щось виставляють, вони знають, що воно повинно за рік чи за два вирости принаймні двічі ціні. Інакше його ніхто не купить. Я як куратор, взагалі в мене таке унікальне поєднання, тому що в мене є освіта і художника, і мистецтвознавця, і працюю я паралельно і як художник, і як куратор, і арт-критик. Тому я можу це бачити з двох сторін. Я абсолютно відчуваю, що відчуваєте ви, і я абсолютно відчуваю, що відчуває куратор з іншої сторони, який намагається вам пояснити wake up, пробудіться, знаєш. Тому я вам, ну, вже більш дружньо пояснити, вже, мабуть, ніхто не зможе цю тему, знаєш, до болі знайомо. Як художник, мої роботи є на аукціоні Крісті. Куратор, я допомагала функціонувати, створювати колекції багатьом, дуже багатим людям в світі. Наприклад, Джоанну, так, і Джоанну – один з самих багатих людей, він сам грек за походженням, у нього саме велика колекція сучасного мистецтва. Він ж помішаний на кунці. Що зв'язане з кунцем, він скуповує практично все. Кунц йому розписав яхту. Він вже не знає, де повісти кунця і що з ним зробити. Але знову ж таки, як би він не любив конкретного художника, він хоче мати гарантію, що завтра він може цю роботу взяти, понести на той же аукціон Крісті чи Сосбіс і продати вдвічі більше. Так? Для цього її треба вигідно купити, вчасно домовитися і мати гарантію, що ця робота таки продасться. Тому зрозумійте, що приватне колекціонування – це є великий бізнес. І люди, які колекціонують, ставляться до цього, як до великого бізнесу. Сентиментів не існує. Ви знаєте, що в Україні, в Росії, от до мене приходять люди і кажуть, от у мене куплять любу роботу із сентиментальної причини, тому що вона ж така красива, я добра людина. Знаєте, я просто дивлюся на цю людину, мені її шкода. Знаєте, я не хочу розбивати вам серце, але сентиментальної причини вам ніхто не купить роботу. Нам може друг 100 доларів дасть, нам вже жодне плане. Але це не є продаж, це зовсім інша річ. Тобто треба зрозуміти, що ви повинні створювати не лише мистецтво заради мистецтва, а мистецтво, яке було б комерційним, яке було концептуальним і яке було в ціні завтра, післязавтра, післязавтра. Це дуже велика відповідальність. Набагато легше створювати сентиментальні картинки. Тому вибирайте, як ви будете вестись. Стосовно вірно структурованих колекцій, це колекції, які повинні мати мистецтво, яке представляє різні галузі і різні часи. Я не зовсім погоджуюся з мистецтвом, які, наприклад, колекції існують, де представлене лише мистецтво конкретного періоду. Мені здається, що мудра колекція повинна захоплювати різні елементи. Це є концепція постмодернізму, де ти можеш бачити якісь елементи стародавнього мистецтва, якісь елементи сучасного мистецтва, якісь елементи імпресіонізму, німецького експресіонізму і класицизму. Якщо є таке коло, воно є замкнутим колом, ти маєш повноцінну, дуже красиву колекцію, то ти завжди можеш продати, завжди можеш виставити і зробити свій музей. Помітьте, навіть Гугенхайм, колекція Гугенхайм, так? Дуже структурована. Хоча нібито базується на повністю сучасному мистецтві. Але там є різні художники з різних періодів сучасного мистецтва, починаючи з 11-го року, так? І кінчаючи 90-ми роками. Коли ви розумієте цей обсяг, ви розумієте, наскільки структурованою є ця колекція. Якщо ви колекціонуєте лише Деміана Херста, я б не ризикувала. Або тільки Пікасо. Це скучно, і це важко потім продати, як одну цілісну колекцію. Ну, це для колекціонера.
є багато з цих колекціонерів. Про прибуткові арт-проекти. Це мене дуже часто питають. Вони існують. Прибуткові арт-проекти існують. Ви знаєте, існують навіть мрії. От у мене є друг, я вам розказую реальну історію. Він ніколи не вчився мистецтву. Запишіть це ім'я і подивіться його роботи на Гуглі. Деміан Лойб. L-O-E-B. Лойб. Американський художник. Ну, мабуть, 38 років зараз. Вже давно його не бачив. Він ніколи не вчився мистецтву. Ніколи. Немає жодної художньої освіти. Ні академії, ні університету, ні школи художньої. Нуль. Він сам себе навчив. Сам себе навчив. Став самим топовим реалістичним художником сучасного реалізму американського. Америки. Самим топовим. Його роботи від 100 до 250 тисяч. Кожна робота. Невеликі. Власне, подивіться рівень, який він досягнув. Тому що, справді, ти коли дивишся, ти думаєш, це фотографія. Це не фотографія, це картина. Я можу не завжди погоджуватися з його концепцією задуму, але його задум був базований саме на ідеї, що він почав робити серію робіт як такий стил кадри із фільмів, самих таких знаменитих. Наприклад, Star Wars, Godfather і так далі. Як ніби зловити момент і закарбувати його. В цьому була його концептуальність, як кіно, мистецтво. Але це супер історія. Ця людина не мала ні освіти, ні бекграунду, нічого взагалі. Уявіть собі, нічого. Він пішов найманим робочим до одного художника в Нью-Йорку. Він рамки робив для нього, підрамники робив. І вночами він вчився сам по книжкам. І він сам цього всього досягнув. І тому Деміан не дуже сильна, дуже вперта людина, молода, дуже прогресивна. Зараз його роботи Гугенгайм, колекції в МОМА, 38 років. І тому такі історії реальні. Вони реальні, вони існують. Другий приклад може бути Роджер Беллен, дуже гарний фотограф, суперфотограф. Він виїхав з Нью-Йорку, тому що його Нью-Йорк задовбав, поїхав в Африку. Йому подобалася Африка. І там осів. Почав фотографувати. Просто фотографувати як журналіст. Посилати фотографії в видання, в журнал, Life Magazine. І він став фотографом Life Magazine, тому що коли побачили його фотографії, сказали, вау, це супер. А в Нью-Йорку він був ніхто. Тому часом ця зміна, вона може і на користь. Може те, що ви тут, а не там, вам на користь. Вашій роботі на користь. Ви знаєте, я багато бачила українських художників, російських художників, які приїхали в Нью-Йорк і стали гінняними художниками, дуже посередніми, а багато з них взагалі не стало ніким. Тому мені здається, що коли ти живеш на грані, коли тебе щось пре, ти твориш. А коли ти живеш на пенсію, ти не твориш. Тому користуйтеся тим, що вас пре. Це потрібно. Екстремно важливо. Так, тепер ми поговоримо про кіно. Так як я займаюся кінематографією. Вже 11 років я також працюю в сфері кіно. Чому кіно? Крім того, що виставки, кураторство і таке інше. Ви знаєте, раніше Маркс казав, що релігія є опіум для мас. Мені здається, це тепер є медіа і кіно. Вже не релігія. Тому що те, що можна передати через медію, телебачення, кіно, це навіть релігія не передасть. І це можна зробити глобально і по всьому світу. Це є мистецтво майбутнього. Це я можу сказати відверто. Дуже напряму. Я працюю як художник-постановник. Останній фільм минулого року вийшов. От навіть сидить мій асистент, який славної малюнки. Називається Dark Path Chronicles.
«Хроніки темних шляхів». Це фільм голівудського режисера Мері Ламберт по історії Стівена Кінга. І італійський фільм, над яким я працювала теж, я художник-постановник, був «Passion Creation» – «Створення пристрасті» – це Манфредо Ладрама. Що я можу сказати? Мені здається, це теж дуже важлива річ, в Україні завжди було дуже велике обмеження, ну не тільки в Україні, в усіх пострадянських країнах, обмеження того, що ти мусив вибирати, яка твоя спеціалізація. Я це пам'ятаю перший раз, коли я приїхала, мене взагалі голову знесло, тому що до мене підходила людина, яка мені пояснювала свою спеціалізацію. Тобто у нього був такий вузький профіль якоїсь месопотамської мови, такого-то якогось дворічного періоду. І це він вивчав все своє життя, реально. І він тільки це вивчав, ну крім цього, він нічого не знав. Це була така в нього тема, знаєш. І я думаю, вау, це взагалі, це супер. Те саме було в мистецтві. Тобто, якщо ти робиш живопис, ну в скульптуру не суйся, це інший факультет. Все, туди взагалі навіть не думай. Ти що, здуріла взагалі в скульптуру лізти? А фото, ти хочеш фотографію знати? Ти взагалі не художник. Фотографію роблять не художники. І от така була тенденція. Я була в шоці. Де в Америці, коли ти вчишся?